Доброго ранку. Я нагадую, що сьогодні традиційне українське свято Андрія, або ще, як в народі його називають, Калета. Поспілкуватися про це більш детальніше ми запросили Андрія Темченка. Це доцент кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас з Днем Ангела, тому що сьогодні ж Андрія і всіх Андріїв, які зараз нас дивляться. Що ж, розкажіть все ж таки про походження цього свята. Чи існують якісь версії, теорії щодо започаткування свята Андрія? Ну, знаєте, про походження свята можна прочитати у Вікіпедії, там все написано. Я розкажу трошки іншу історію, що оскільки ми землеробська культура, всі наші свята прив'язані до сонячних циклів. І от свято Екатерини, і Андрія, і далі свято Миколая – це такі дні, які приурочені до майбутнього великого свята Різдва. І на Різдво якраз що відбувається? Починає додаватися день. Тобто в ці дні найбільша концентрація темряви. А всі таємні обряди, все те, що недозволено, що заборонено, воно відбувається вночі. А зима – це така велика ніч. Ми на роботу приходимо вночі і уходимо вночі. Тобто весь світловий день ми перебуваємо на роботі. Тобто вся діяльність людини, вона відбувається в темну частину доби. Якраз в темну частину доби відбуваються оці таємні обряди. Як правило, їх здійснювали неодружена молодь. Зрозуміло чому, тому що попереду дуже важливе і ключове в житті рішення – це одруження або заміж вийти. Від цього залежало все майбутнє життя дівчини. І відповідно тому в цей день дівчата запитували долю. Раніше, в дохристиянські часи, от свято Катерини, вони згадуються, наприклад, у літописах. І християнські апологети писали «Єкатія богиня, і мокош чтут, і вірять сносудець», тобто вірять сни, вшановують богиню мокош давньослов'янську, і згадується поряд Катерина. І свято Андрія, воно йде в цьому ключі, але це свято потім воно християнізувалось, і воно присвячено не випадково Андрію Первозваному. Чому? Тому що він сказав пророчі слова. Що він сказав? Що тут буде місто, тут буде багато храмів християнських. І ця символіка цього свята християнська, вона накладається насправді на дохристиянську символіку. Тому що тут дівчата запитували долю, і вони запитували різноманітними способами. Тобто це не було просто там в небо сказати, що буде далі. Були відповідні дії, обряди, такі спрямовані на відкривання таємного. Як це відбувалося? Дівчата там брали, наприклад, гілочку вишні, йшли вранці в церкву, вони молились Андрію Первозваному, молились, зрозуміло, про що, щоб Андрій послав їм пару. І вони по дорозі додому виламували цю гілочку вишні, ставили її у водичку, і дивилися, як вона на маланки, чи не вобнявують бруньки, чи не вобнявують, як вона себе поведе. І по поведінці дерева вони вгадували свою майбутню долю. Чому? Тому що саме в слов'янській традиції дерева співвідносні з долею людини. Ну, там, наприклад, зараз залишається традиція де-не-де, що коли народжується син, садять дерево чи дочка. Одне дерево, син, інше дерево. І існує вірування, що садили дерева завжди міцні, довговічні. Тобто, настільки проживе це дерево, як воно буде розвиватися, так буде жити ця людина. Вишня, відповідно, асоціюється з дівчиною, тому що вона цвіте. І це не тільки в нашій культурі. І по поведінці розквітання або цих гілочок дівчата дивились, яка в них буде доля. Але ще є інші традиції ворожіння, які були такі найпопулярніші, можливо. Тому що і бабусі наші, і мами ще практикували таке. Ну, вони ж, бачите, практикували з толком, тому що ви народилися. Можна, є така цікава річ, дівчата практикували теж раніше, не знаю, як зараз. Брали кусок хліба, надкушували його і клали під подушку. Але посипали його сіллю. Тобто хліб і сіль – це те, чим зустрічають сватів. От вони такий шматочок хліба, це міні-оцей хлібець, який буде зустрічати сватів.
їй мався присниться сон, що до них прийде хлопець і попросить цього хліба. От. Або приснився якийсь образ, і вони по цьому образу, по цьому голосу мали потім вгадати, хто із парубків. Ну, там вибір був невеликий, тому що ну, село, там, я не знаю, скільки було парубків, ну, там 20, ну, може 30. І з цих 20-30 вони вгадували, хто ж із них має бути наречений. Звичайно, кожна там собі хтось когось намітила, і вони дуже раділи, якщо це збігалося, і дуже засмучувалися, коли воно не збігалося. І цікавий дуже обряд з собакою. Ну, по-перше, коли хлопці йшли до дівчат на вечорниці, і йшли новоявлені парубки, тому що в цей день старші парубки приймали менших парубків в свою, значить, компанію парубків. І вони їх вели на вечорниці, якби посвячували, знайомили, і вони мали повноправну там право носити шапку, пояс. І вони приходили всі такі гарні, всі такі молоді, але дівчата робили їм штучні перепони по дорозі. Вони перев'язували дорогою мотузки. Тобто хлопці мали не просто прийти, от здрасте, це я такий гарний, а вони мали його заслужити, цей прихід. Як в казках, пам'ятаєте? Тобто той, коли... хто не дійшов, той вже вибував. Той вибуває з цієї гри, так. Да. Ну, доходили всі. Як в казках, що він має заслужити руку нареченої, він має прийти певні випробування, там, зразитися зі змієм, там, я не знаю, там, перейти через вогняну ріку, достати зірочку з неба, як зараз це практикують хлопці. Вакула злітав в Санкт-Петербург за черевичками на Різдво, до речі, да, теж перед цим. Мабуть, ця Оксана теж загадала собі. І після того, як вони приходили туди, вже вони заважали дівчатам випікати ці ритуальні хлібці, які називались балабушки, да? Від слова бабушка, да? тут воно з цим співзвучне. Це, напевно, цей ритуальний хліб був присвячений богині родючості, яка була, яку вшановували ще до прийняття християнства. І вони мали принести в роті воду. Не просто там в глечику, а в роті воду від криниці до хати. Ну, по дорозі. Причому ця вода має бути з трьох різних криниць, і вона має бути не питати у людей, так я розумію, там, що чи можна взяти цю воду. Вона має бути, як то кажуть, крадена. Звичайно, звичайно, вкрадена. Тому що те, що взяте таємно, те, що щоб не просто вкрадене, це трошки не те слово, щоб ніхто не знав про це. Щоб ніхто не знав. Да, тому що ця вода використовується не для того, щоб замісити звичайний хліб, а щоб замісити чарівний ритуальний хліб, і щоб по ньому потім гадати свою долю. Хлопці, відповідно, по дорозі переймали цих дівчат, вони намагалися їх розсмішити. Якщо дівчина засміється, вода виливалась на землю. Вона поверталась знову, і її завдання було донести цю воду. Тут теж такі ритуальні випробування, щоб дівчина заслужила те, щоб знала про свого майбутнього нареченого. Хлопці ж не були зацікавлені насправді в тому, щоб дівчина знала, хто до неї прийде свататися. І після того ці хлібчики такі випікали, клали на ослінчик і запускали туди голодного собаку, і він мався з'їсти. Що він перше з'їсть, як він з'їсть, чи просто надкусить. Чи буде їсти голодно його. Дівчата судили, який в неї буде наречений. Якщо він надкусить, значить він буде, якби, пообіцяє, але не одружиться. Да? Або шлюб буде невдалим. Якщо він з'їсть його, значить буде господар, молодець, такий сам собі парубок. Якщо собака побіжить пити воду, значить буде п'яницею. Ну, такі різноманітні у них були, така шкала ціла. Якостей майбутнього чоловіка. Так, але на Андрія не лише дівчата ворожили, а хлопці також Андрія називають поробочим там. Тобто, коли хлопці могли би шкетувати. Яким чином вони це робили? Це теж не відбувалось просто так, це відбувалося з певною метою. Якщо, наприклад, я нагледів якусь дівчину і хочу до неї послати сватів, я йду до їхніх сусідів, знімаю або у неї знімаю хвірточку, і цю хвірточку треба куди занести, чим далі, тим краще. Найкраще – це на дах хати. Для чого це робили? Щоб хвіртка була відкрита. Щоб вона коли зайдуть свати. Коли зайдуть свати. Тому що вважалось великою ганьбою, якщо хлопець прийде, йому вручать гарбуза. Гарбуз. То треба не хвірточку було красти, а гарбузи у дівчини на городі. Ну, дівчата теж розумні, вони ж, мабуть, їх ховали десь.
І це бешкетування, воно не було просто бешкетування. Тому саме в цей день порубкам вибачалось все. Тому що всі старше покоління прекрасно розуміло, що перед молоддю стоїть дуже такий вибір непростий і доленосний. І момент цього вибору дозволялося порушувати оці буденні заборони. Потім цю хвірточку знімали, чіпляли на місце, це ж було нескладно зробити, було 2 кілочка. Діло доходило до того, що навіть, я читав коли, що навіть заперли воза на хату. Да, мабуть, ця дівчина відмовляла всім вже. І для того, щоб відомстити, це теж, до речі, така ритуальна помста, для того, щоб відомстити дівчині, яка її батькам, які відмовили парубку, то в цю ніч могли цим бешкетством підкреслити свою образу, свою позицію, як зараз прийнято говорити, що вони не згодні з рішенням її батьків. Ще ми знаємо, що одне свято, ще його називають калета, це така святкова трапеза. Що, окрім цього, мало бути ще на столі? Дуже цікава річ є, от воно не стільки на столі, а є конопляне насіння, дівчата сіли навколо хати. Дуже знакова штука. Наприклад, якщо дівчина, якщо жінка, в неї було вже купа дітей, вона не хотіла вже їх народжувати, вона брала конопляне насіння, зв'язувала вузлик і кидала в криницю. І тобто, що таким чином? Таке ритуальне припинення подальшого, ну якщо семеро дітей, куди вже? Вона вже втомилась народжувати, вона хоче пожити для себе, наприклад. А якщо вона навпаки хоче народити дітей, то вона оце конопляне насіння сіяла навколо криниці. В даному випадку дівчина сіяла навколо хати, для того, щоб до неї або носила, брала плуга і носила навколо, щоб хлопці тяглися до хати. Да. І це хоч атрибут не те, що було на столі, але це теж атрибут, пов'язаний з їжею. Але їжа не предназначена для людей. Це їжа, яка призначена для пращурів, напевно, для тих, хто ще не народився. Не для тих, хто вже помер, а для тих, хто ще не народився, для того, щоб, умовно кажучи, притягнути оці душі людей до цієї господи, до цієї хати. Тому що найбільше багатство і родини, і навіть країни – це наша молодь, це наші діти. На превеликий жаль, іноді про це забувають. На столі були традиційні страви, вареники. На варениках теж, до речі, ворожили. Виліпили вареники різні, в один вареник там могли покласти на квасолину. І кому попадалася ця квасолина, значить цей хлопець був центровим на цих вечорницях, йому там одягали якусь корону, чи я не знаю, там, чи якусь гілочку йому там, і він навколо нього ходили, тобто він призначався як ото новорічна ялинка. Скажіть, будь ласка, чи є інформація, як саме ось на Черкащині відзначали ось це свято, святкування? Чи воно, святкування Андрія, чи воно в різних регіонах було однаково? Ну, звичайно, воно не було однаково, але загальна матриця така, от, сутність цього свята, вона дуже схожа навіть в наших регіонах і на Західній Україні. Тому що завдання цього свята, воно одне. Це пошук пари. Тому що на Андрія, наприклад, ворожать, яка це буде пара, потім йдуть там зустрічі, там після Пилипівського посту могли бути сватання. Якщо це не вдавалося, було ще в запасі Івана Купала. Якщо це ще не вдавалося, в запасі ще була покрова. Тобто все рівно такі варіанти є, варіантів було, шанси були. Варіантів було безліч, тому що культура наша, вона дуже заохочувала молодь до одружування, до народження дітей, тому що чим більше дітей у селянській родині, тим вона багатша вважалась. На Черкащині якраз це свято, ну, на Черкащині замість собаки пускали півня, наприклад. Тільки пекли не балабушки, хоча це теж було, а сипали зерно. Це згадує Кримський у своїй книзі з Виногородщини. І пускали півня. Півень – це хлопець, відповідно. Да, така асоціація цікава. На весілля, до речі, теж робив хлопець з півня. Чому півень – це хлопець? Тому що півень – це ж активна дуже птах. Да?
один на весь курятник, і він такий весь молодець. Парубок. Парубок такий, куди твоє діло. І пускали цього парубка, він же цей півень важно заходив, і теж сипали такі кубки зерна. Як він буде його дзьобати? Буде дзьобати активно, неактивно, чи піде воду пити, в принципі, воно збігалося все інше. Пане Андрію, ми вам дякуємо за спілкування, за те, що розповіли нам такі традиції. Можливо, хтось сьогодні буде намагатися повторити і дізнаватися свою долю. Ми сподіваємося, що вся інформація, яку вже розповів пан Андрій, стане вам у пригоді.